Вже такі опеньки повиростали великі у нас на Залучівщині. Вже назбираємо більше півсумки. Та все одно прийшов зі мною. Його ганяв. Нічого не вдалося мені. Такий ліс якийсь непонятний. Ось таких кущах я збираю пеньки. Ось такі вон біленькі. Сьогодні вже ріжу. Вчора півдня мусив вибирати то з трави. Так що я тепер не знімаю, а ріжу. Щоб менше затратити часу. Всім дякую, хто дивився. Підписуйтесь.